Всім привіт, усі, з вами Моне Артлаб, і сьогодні я розповім вам, як за допомогою одного з моїх найулюбленіших матеріалів від ARK зробити дизайн в корейському стилі. Тому я запрошую вас спочатку переглянути, що це за матеріал. Зробимо це все дуже швидко, прикольно і стильно. Тому поїхали! Це матеріал, в який я зараз дуже сильно закохалася, це камуфлюючі топи. У Dark представлені вони в багатьох просто неймовірних нюдових відтінках, тому я б хотіла разом з вами їх викрасити, показати, як вони виглядають на палітрі, а потім показати, як їх можна обіграти в дизайні. Ну що, почнемо з топу, який називається Cover. Ось так він виглядає в баночці. І зараз ви можете побачити, що вони супер зручної консистенції. Ми подивимося ще, як він виглядає на тіпсі. Ось так він виглядає і дуже красивий, ніжний такий нюдовий відтінок. Сушим. Наступний топ називається Blush. Ось так він виглядає в баночці. І викрашуємо. Ось так він виглядає. Це один з моїх найулюбленіших відтінків. Обожнюю його. Наступний топ лате. Теж дуже красивий відтінок без розовинки. Топ Milky Pink. І сама назва вже каже за нього, він рожевий. Ось такий рожевий відтінок, дуже милий і такий прям кайфовий, зефірний. Ну і куди ж без молочного топу? Дуже красиво виглядає на нігтиках. Тіпса прозоре, тому ви можете побачити, що він повністю перекриє нігтьову пластину. І ось так вони виглядають. Кожен відтінок красивий по-своєму зі своєю родзинкою. Дуже круті. Обов'язково сьогодні нам знадобиться пензлик від Dark. Також нам знадобиться Iron Gel, але не для укріплення, а саме для дизайнів і для об'єму, тому що в нього ідеальна просто консистенція. Подивіться, він стоїть, він в'язкий і при цьому дуже красиві лінії для об'єму залишаються. Просто невід'ємний атрибут сьогоднішнього дизайну – це втирка від Dark в номері 11. На попередньо укріплений нігтик, тому що втирки наносяться тільки на укріплення, для того, щоб в них була класна носка, ми наносимо Iron Gel хаотичними лініями. Дивіться, в цьому випадку, чим хаотичніше, тим краще. Замінити ви можете просто будь-яким прозорим білдер-гелем. Перевіряємо. Можемо поставити десь трішки грубшу лінію, десь поставити такі мілкіші. Дивимося, щоб з краю сильно не вилазило. І ставимо на просушку. Тепер нам знадобиться Milky White Top, тому що втирки ідеально втираються на топи від Dark. Я хочу трішечки висвітлити нашу основу, тому беру молочний. Головне перекрити всю нігтьову пластинку і не робити вирівнювання, щоб зберігся наш об'єм. Це уже красиво виглядає, як ніби якась текстура, я не знаю, дуже красиво вийшло, але ми на цьому не закінчуємо, тому що зараз буде саме цікаве. Беремо нашу втирочку, відкриваємо і намагаємось просто зараз не бути всі в ній. Я беру прямо з баночки пальчиком, тому що працюємо в рукавичках, і починаю втирати. Отак.
Подивіться на цей шикарний блиск. Я надіюсь, камера його передає, але я дуже буду намагатись вам його передати. Це одна з моїх улюблених втирок. І це дуже красиво виглядає. Тепер тим самим айронгелем ставимо декілька крапочок і я хочу додати сюди декілька перлинок. Дістаємо перлинку і ставимо прямо на цю крапельку. Дуже красиво перлинки доповнили наш дизайн. І тепер, щоб була класна носка нашої втирки, нам потрібно легесенько забафити вільний край, потім перекрити топом. Тепер беремо глянцевий топ і проходимося ним повністю по всьому нашому нігтику, фіксуємо перлинки і втирку, щоб вони класно проносились. Ось так. Потрібно зайву втирку витерти з наших нігтиків, точніше пальчиків. І маємо готовий результат. Ну що, надіюсь, вам сподобався такий неординарний дизайн в корейському моєму стилі. Якщо так, ставимо лайки отут, пальчики вверх, підписуємося на канал і до зустрічі в нових відео. Бувай!